Всем здравствуйте. Вот и весь бета кіберпанковського обновлення, я їм встиг оцінити, ну і повідаю вам. Да, це буде продовження того роліка, що я зробив раніше, от сілочка в описанні. В общем, нам Tripwire викатили цілих 9 ГБ обновлення, майже нічого немає, цілих 9 ГБ, офігеть. Ну як івент, нам опять завезли сезонні завдання. Ну і звісно вони зв'язані з новою картою. Нова карта узка і дуже хардова. Зеди спавниться почти в упор за стінкою. Да, ще від себе добавлю, що ловушка з ямою знаходиться от тут. А ловушку з блендером лучше виконувати з помощью емігранат, а не з помощью кнопки. Да, недоработка розробочків. А, спрошуйте, що за ловушки? Так, сезонне завдання. За всі виконані сезонні завдання нам дають 2 скіна на Ашнік. Один обичний динамічний і один RGB динамічний. Ну, такий як міняє кольори. Щодо оружия. М-ка з подстволом, ну така і собі. Хоча мене трошки розстроює те, що нема кросперка для командуса. Та в неї менший урон, так в неї ще є окремий урон догорання. Ну понятно, в чого в неї поменше урону. Бонуси поджигателя і так дохера дають бонусів, а тут ще М-ка сама по собі мощна. Ну і урезали її урон. Да, в неї є подствольні гранати, ну їх куди менше, ніж подрівника. Цілих 10 штук. Да, гранати так само взриваються, но на цього разу наносять урон огнем. В принципі, така собі ямочка, но всі кажуть, що must have. Хоча може бути повище мак десь. Далі в нас діалектичне оружие, яке я, звісно, попробував з помощью читов. Композитний лук. Що я можу сказати про це оружие? Ну, понятно, це оружие для снайпера. Коштує 2 штуки дощів і має 31 стрілу. Як я і розказував, має 2 режими стрільби. Обичні і заморожувальні. Ну, я би такого не додумався, що переключення між режимами виконується з помощью магії. Ібо іначе я не можу пояснити, от подивіться на цей ефект. Не вірте в тому показателю, що показує в магазині. Це лук куди сильніший, ніж арбалет. Ну це по обічних стрілах. Заморожувальні стріли куди слабші. Ну понятно, як і арбалетні стріли, прості стріли до лука можна збирати, а от там ті вони просто взриваються, їх вже приходиться докуповувати. Ну що ж, само по собі оружие доволі імбове, так має заморожувальні стріли, а в снайпера по дефолту можна носити 5 гранат. Іноді просто заморожувальних гранат не вистачає, лук дуже рішає цю проблему, так що я вважаю, що це імба. Доволі непривичне використання, ну можна взяти. Звісно, можна було купити би це оружие, якби розробочки не були такими жанами, ібо 10 баксів всі знають, що це забагато. Ну, поки це всі коментарі по цій обнові, більше з розробочків поки нічого не завезли. Всім спасибо за просмотр.